Миколаївський спортивний клуб для інвалідів «Вікторія», а саме секція фехтування, отримала від обласної державної адміністрації грошову допомогу на придбання спорядження та екіпірування. Центр для фехтувальників з обмеженими можливостями існує з 1999 року. Клуб виховав більше 60 спортсменів, частина з яких вже стала членами паралімпійських збірних. За час існування центру його вихованці завойовували золоті та бронзові нагороди паралімпійських ігор. Тут тренуються чемпіони світу, Європи та України, призери багатьох чемпіонатів. Я з Луганської області. У нас в Луганській області не було школи фехтування. Я вирішив сюди приїхати. Так как знал, что здесь хорошая школа, хорошие тренера. Три раза я был на чемпионате Украины, на Кубке Украины и из международных стартов на этапах Кубков мира и на чемпионате мира. Та за відсутності екіпірування та інвентарю тренуватися спортсменам було дедалі складніше. За останні роки допомога від держави зникла як така. Ребята, які тренуються в збірній області, которые являются кандидатом в сборную Украины, а также новички, они снабжаются, конечно, крайне редко, нерегулярно. Вот. Ну и чаще всего, конечно, донашивают вещи, форму и инвентарь сборников. Цього року депутатами обласної ради було прийнято рішення виділити з обласного бюджету 2 мільйони гривень на придбання всього необхідного для фехтувальників. На ці гроші було закуплено дуже важливий та довгоочікуваний інвентар – фехтувальні костюми, зброю та лезо для неї, чохли і спеціальні апарати для тренування. Державне фінансування зменшилося, і якби не та допомога з обласного бюджету, яка сьогодні була надана, то нашим спортсменам дуже важко було б виїжджати навіть на ті збори, на які вони виїжджають завтра, і виборювати навіть путівки на Олімпіаду. Але ми дуже сподіваємося, що вони отримують не лише путівки, а й здобудуть перемогу на Олімпійських іграх. Миколаївські фехтувальники-візочники завжди демонструють високі результати. Отже, побажаємо спортсменам успіхів та наснаги, щоб достойно представляти як Україну, так і Миколаїв на спортивних аренах Європи і світу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.